напомню, отак Бурштаново тепер виглядає. Все порізано. Бурштановські серпантини. Апокаліпсис. Бурштаново. Кругом були ліси коло дороги. Хтось тут порізав усе, понивичив. Помню, тут все було в лісах, в деревах. Блін, тут ще недавно на гриби ходив. Я просто в глибокому шоці. То, хто не знає, навіть не спозить, що Бурштаново. Все видно, тут ліси були, букові гриби. Що за авантюра? Наверно, придумують деяке освітлення. Просто жесть.